Добропільський центр зайнятості відновив офлайн роботу. З січня цього року фахівці установи почали надавати послуги в ЦНАПі, а наприкінці жовтня колектив повернувся до роботи в повному обсязі. Ми продовжуємо працювати і дистанційно для тих людей, які не мають змоги, наприклад, приїхати до центру зайнятості, і щоб уникнути великого скупчення людей в центрі зайнятості, бо ви знаєте, що повітряні тривоги в нас дуже часті, і щоб не було порушення безпеки, то ті люди, наприклад, які не знаходяться в місті Добропіллі, то вони можуть залишатися на обслуговуванні дистанційним. Центр зайнятості, як і раніше, обслуговує 4 громади – Добропільську, Білозерську, Шахівську та Криворізьку. Весь перелік послуг, які надавали до війни, зберігся. Секретар. Пусть буде валіда. Анастасія вже тривалий час шукає роботу самостійно, працювати хоче за спеціальністю, тому пропозиції фахівця їй сподобались. Шукаю по своїй спеціальності, і мені сьогодні пропонували роботу по своїй спеціальності. Секретарем. Зараз у центрі зайнятості, крім звичних послуг, намагаються ще й реагувати на виклики воєнного часу. Зокрема, закривати потреби у робітничих спеціальностях на основних вуглевидобувних підприємствах. Зараз чоловіки воюють, і тому відчувається брак. І підприємства вже самі переорієнтувалися. Тобто вони знайшли професії, на які жінки можуть працювати. Машиністи підіймальної машини, машиністи підземних установок, так, навіть машиністи конвейер. В шахті також є жінки, працюють. Стартував пілотний проект для захисників та захисниць, які повернулись з війни. Він передбачає навчання в центрах професійно-технічної освіти. Завдяки йому одна медикиня вже підвищила свою кваліфікацію. Також в центрі зайнятості активно працюють з внутрішньопереміщеними особами. 106 переселенців зареєстровано впродовж року, і половина з них працевлаштована. Ми переїжджаємо, уїхали зі свого міста, там роботу потеряли, а тут знайшла, так що треба обов'язково. Жити на день штуки. Пані Тетяна приїхала з Сіверська. Майже 2 місяці шукала роботу і знайшла її за допомогою фахівців центру. Машиністом насосних установок. Зараз за направленням прийшла, щоб почати топити вже город. Тим, хто тривалий час не може знайти роботу, пропонують тимчасову зайнятість, а саме суспільно-корисні роботи, які з'явились в період дії воєнного стану. При цьому людина може зберегти статус безробітного, отримати невелику, але стабільну зарплату. Протягом жовтня в 4 громадах близько 500 людей були залучені до цих робіт. Працюють вони на вантажі і розвантажі гуманітарної допомоги, на видачі гуманітарної допомоги, на благоустрій працюють. Працюють на допомозі соціально вразливим верствам населення. Також у нас була заготівля дров. Це була праця в 22-му році, суспільно-корисні роботи, і на початку 23-го. Продовжує діяти професійне навчання для тих, хто вирішив опанувати затребувану робітничу професію. А тим, хто прагне створити або розширити власну справу, пропонують гранти. Отримати гроші до 250 тисяч гривень за те, що вони створять робочі місця. 250 тисяч – це не менше 2 робочих місць. Якщо до 150 тисяч – то 1 робоче місце. Складається бізнес-план. І бізнес-план, і заява подається через Дію. Тобто тут немає ніякого людського фактору. Подається через Дію, далі його розглядають на обласній комісії. І там проходить співбесіда. Цей бізнес-план треба розказати, як він буде працювати. І якщо його схвалюють, і він набирає достатню кількість балів, то він іде на фінансування. На сьогодні вже є 4 переможці, які отримали гранти та планують створити робочі місця, зокрема у сфері сільського господарства і послуг з флористики.